Колоніальна політика в Радянському Союзі здійснювалася за допомогою всіх існуючих форм. Це і комуністична партія, це силові структури, це і громадські організації. Все буття людини відбувалося під тотальним контролем для того, щоб впливати на те, як мислять народні маси. Якщо говорити про мову, то Радянський Союз вів цю політику такої уніфікації мови всіх республіках радянських. Однак найбільшого утиску зазнали, власне, це українська і білоруська мови. І тут цікаво, що дозволяли існувати українській мові тільки у формі фольклору. Тобто пісні, танці. І таким чином виходить, що мова українська, вона переходила в розряд такої нижчої, тобто російська ставала мовою вищого спілкування, вищою за статусом, а українська мовою, яка асоціювалася з селюками. І я думаю, що кожен може навести приклад, навіть вже під час, за часів незалежності, коли людина, яка починала говорити українською, називали селюком, що ти приїхав із села. І ці тенденції, вони продовжувалися навіть, коли ми вже здобули незалежність, але ми розуміємо, що зараз і ця війна, і всі ці процеси, які відбуваються в нашому суспільстві, вони пов'язані із вже з потребою остаточно утвердити нашу ідентичність, і питання мови тут є важливим. І через це таке ставлення було і до народної пісні, тобто створення такого стереотипу, що співати пісні, вони ж українською мовою, їх співають в селі, що це нижча форма культури. І тут відбулось таке розшарування, що місто, воно російське, там висока культура, а в селі навпаки. І через це ми бачимо оці впливи і створення нових форм культури, коли намагаються оті форми, скажімо, такої високої культури притягнути у село. І ми можемо згадати всі ці дискусії про суржик, що дуже багато пісень суржиком є, але тут варто бути дуже пильними і розрізняти, де це є говірка, де є діалект, а де є прояв суржику. І не потрібно заперечувати такі зразки, тому що це дає нам можливість вивчати історичні процеси у соціумі. Що відбувається? Ми можемо говорити, якщо згадуючи суржик, що він виник спочатку як соціолект певної вже групи, скажімо, чиновників, які намагалися відповідати мовленню імперського офіціозу. От потім можемо говорити про ідіолект селян, які служили у війську і після цього поверталися в села, і вони намагалися говорити російською або вживати лексику з російської мови, вкроплюючи її в українське мовлення. Злам 19-20 століття, ці масові міграції населення відбуваються і створюються великі промислові зони, де відбувається змішування населення. І тут це є закономірним процесом, що і це відображено на творчості людей. З одного боку, виникають пісні оцією мовою, якою спілкувалися в низах от міста, мається на увазі, і інший рівень – напливові пісні. Скажімо, ті пісні, які були російськими, їх співали в міському середовищі. Людина приїздила в село, намагалась їх співати, ці пісні ставали популярними, але вони пристосовувались під місцеве мовлення, під місцеву говірку. І ми чітко щитуємо, коли, скажімо, пісня є переробленою з російської мови, або ж пісня, яка виникла вже
на ґрунті того нового мовлення, яке відповідало певному історичному періоду. Це була мода, це було співати такі пісні або вживати специфічні слова в процесі мовлення. Це немовби підняти свій статус. От і тут цікаво, що якщо читати матеріали ще кінця 19 століття дослідників, які їздили в села записувати пісні, то вони говорили, що хлопці вже старих пісень не співають, а вони співають новомодні пісні і дують убійственним жаргоном. Тобто це вже було на зламі 19-20 століття, але це було, ну, як модним, і відразу це піднімало немовби престиж, тому ми бачимо вже появу таких інших форм на тлі традиційної пісні. І ми не маємо права, мабуть, заперечувати існування таких зразків, але це є для нас вказівкою на певні історичні і культурні процеси, які відбувалися в цей період. І дуже цікаво саме через пісню, через мову в нових, скажімо, текстах вивчати ті вже культурно-соціально-історичні процеси, які відбувалися в тогочасному суспільстві. Слід згадати, що в радянський період писали спеціальні нові пісні, які намагалися подати як народні. Ми можемо бачити там «Думу про Леніна», але ми розуміємо, що це створений штучно текст, який спущений згори вниз. Або ж «Червоні колядки», коли совєти боролися із традиційними обрядами, намагалися заперечити Різдво, але це настільки сильна традиція, яку не можна було викорінити. І тому вони пішли іншим шляхом, намагаючись видозмінити ці тексти. І ми це можемо побачити на відомих колядках, коли співається «Не добрий вечір тобі, пане господарю», співається «Добрий вечір тобі, пролетарю», коли співаються не про три праздники – Водохреща, Різдво, Святого Василя, а про 1 травня, про Жовтневу революцію, такі праздники приходять. От, і це все відображено в цих текстах. Найбільших таких видозмін зазнала колядка «Нова радість стала», і тут дуже багато вже варіантів, коли йдеться, що зірка засіяла, але зірка жовтнева, не та, що нам сповіщає про народження Христа, а яка про прихід Леніна. І тут приспівують, що «Де цар був зажився, пан вкорінився, там з голотою Ленін появився». Тобто проспівується не про народження Христа, а про Леніна, великого спасителя. Намагалися таким чином викорінити традиційні тексти і впровадити потрібну ідеологію. Також цікаво згадати ці адресні щедрівки, які виконувалися кожному члену родини. Вони теж видозмінювалися. І, до прикладу, коли намагались пошанувати героя соціалістичного труда, тому там уже співалося «Добрий вечір, господар, наша славна ядоярко». І там вже оспівувалася про те, що вона там надої великі зробила, от все село там прославила і так далі. І береться традиційна форма, ритмоструктура традиційна, але вже видозмінюється цей текст для того, щоб оспівати і зобразити потрібне, скажімо, ідеологію. І таких текстів дуже багато було в радянський період, однак варто зауважити, що це штучно створені тексти, і попри те, що в той період їх співали, однак зараз ми можемо їх записати в експедиціях як помин про те, що були такі тексти, однак їх не ходять і не співають, коли відбувається колядування. Тобто це такий період, який вже закритий, але навіть через такі фальшування намагалися видозмінити те, що не могли викорінити. Попри те, що було дуже багато фальшувань і заборони співати певні тексти, все ж таки народ намагався показати своє справжнє ставлення до політики Радянського Союзу, і в формі частівок могли співати, оспівувати своє ставлення, скажімо, і до вождів. До прикладу, «Ні корови, ні свині, лише Сталіна тіні», це вже показує нам про те, що не було такого великого пієтету, але розуміло,
зрозуміли, що той стан народу це все є наслідком політики тирана. Або ж такий цікавий текст, що їде Сталін на тарані, дві сельодки у кармані, цибулиною поганяє, Америку доганяє. А на хаті серп і молот, а у хаті смерть і голод. Народ іноді через такі сатиричні форми, через іронію намагався показати своє правдешне ставлення до тих подій і до політики тогочасного режиму, що призвело до великої трагедії Голодомору.